Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Як бачите, працюємо наживо для вас, аби інформувати лише оперативною, актуальною, ну і достовірною інформацією. Ну а тепер те, що ми будемо говорити впродовж півгодини, буде стосуватися усіх, хто працює, усіх підприємців, ФОПів, першої, другої, третьої, четвертої групи, оскільки, пригадуєте, ще 15 березня був прийнятий законопроект, який змінив дуже багато і вніс значні зміни саме в податкову реформу. Називається це законопроект 7137-д, 27 сторінок порівняльних таблиць на понад 70 сторінок про зміни єдиного податку, акцизу, ЄСВ, ПДФО. Будемо говорити далі. У цій студії людина, яка знає про це значно більше. Це Олена Нікотіна, завідувач сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Волинській області. Пані Олено, вітання вам. Вітаю. Ви знаєте, насправді дуже багато змін. Ми розпочнемо з єдиного податку. Наскільки є у нас термін сьогодні у тих, хто його сплачував, досі його не платити, і яких груп підприємців це стосується насамперед? Той закон, який ми сьогодні розглядаємо, одним із його пунктів і змін, які стосуються фізичних осіб-підприємців першої і другої групи, це, відповідно, сплата єдиного податку, яка буде здійснюватись чи може бути здійснюватись фізичними особами-підприємцями на добровільній основі. Є бажання – можуть сплачувати. Нема бажання – можуть не платити. Але я хочу звернути суб'єктів господарювання увагу на те, що єдиний податок – це одне із джерел наповнення місцевих бюджетів. А оскільки територіальні громади дуже потребують коштів, які використовуються на різні потреби, які зараз виникли в громадах, тому ті, хто здійснює діяльність, хто має можливість сплачувати єдиний податок, головне управління ДПС у Волинській області все-таки рекомендує виконати свої зобов'язання. Зрозуміло, що в мирний час свої зобов'язання суб'єкти господарювання виконували до 20-го числа, щомісячно сплачували цей податок. Відповідно, зараз у разі, якщо вони своєчасно не сплачують, до них не будуть застосовуватися якісь штрафи чи якісь зауваження зі сторони Державної податкової служби. Тобто ті, хто сплачував січень-лютий, тепер можуть, якщо мають можливість, за бажанням, так я так розумію, є такі уточнення в цьому законопроекті, сплачувати, правильно? Я хочу уточнити, що ця норма діє з 1 квітня. Отже, за березень місяць суб'єкти господарювання першої, другої групи повинні сплатити ці кошти до місцевих бюджетів. А вже від 1 квітня буде діяти ось ця норма в 90 днів? Можливість сплачувати або всі платежі, ну, не тільки єдиний податок суб'єкти господарювання, відповідно, і інші суб'єкти, їм надано право, що у разі, якщо вони не мають можливості сплачувати, вони можуть зробити цю сплату після завершення воєнного стану або припинення воєнного стану протягом 90 днів. Ну і нагадаю усім, і пані Олена, ви теж в курсі, так поки що до 25 квітня продовжили цей воєнний стан, але от такий нюанс, щоб ми одразу поставили межі, до 31 травня, якщо я не помиляюся, діють ще й карантинні норми, які в нас стосуються ковіду, який десь зараз він не актуальний, тут воно перегукується чи ні? Суб'єкти господарювання повинні врахувати, що діють норми і продовження карантинних вимог, ті, що діяли в період карантину, і, відповідно, ті, що діють під час воєнного стану. Вони в деяких випадках дублюються, але суб'єктам господарювання треба усвідомити ті дії, які вони повинні зробити, і що їм дає можливість закон, який прийнятий, діяти в тій чи іншій ситуації. Але от навіть пригадую минулий тиждень, коли Міністерство фінансів закликало там, де безпечно виходити на роботу і працювати, тобто все ж таке те, що ви кажете, це наповнення місцевих бюджетів. Сьогодні бізнес має бути таким соціально відповідальним. Є можливість працювати, працюємо, вносимо єдиний податок. Правильно? Ми розуміємо, і головне управління ДПС у Волинській області розуміє, що для того, щоб здійснювати діяльність, наприклад, продаж якихось товарів чи надання яких послуг, ці товари повинні бути. Зрозуміло, що контрагенти, які поставляли ці товари, вони можуть зараз не працювати і не випускати цей товар. Тому суб'єктам господарювання, які все-таки бажають працювати в таких умовах, можливо, потрібно і шукати інші можливості поставки цих товарів, реалізація їх для споживачів.
Ну, ось далі ще один із моментів, який торкнувся змін, це ЄСВ, єдиний соціальний внесок. І тут є дуже багато моментів, що стосується тих працівників, які мобілізовані сьогодні. Ми зараз про них поговоримо, про штрафні санкції, які можуть бути накладені чи ні. Ось, що тут? Бо тут інші якісь вимоги, і тут є навіть факти, які зазначені про те, що вони стосуються від 1 березня і будуть продовжуватися після воєнного стану. Ось детальніше про ЄСВ. Єдиний соціальний внесок. Ми розуміємо, що це надходження до пенсійного фонду, але я неодноразово говорила, що сплата єдиного внеску – це не тільки пенсійний фонд, це, відповідно, виплати по безробіттю, це лікарняні, декретні, які отримують фізичні особи-підприємці. І на сьогодні ми бачимо, що уряд справляється з тими задачами, які ставиться перед ними для виплат, соціальних виплат, зокрема і цих. Тому, знову ж, розуміючи ситуацію, в які попадають суб'єкти господарювання, єдиний внесок за себе можна не сплачувати. Це і фізичним особам, підприємствам, і особи, які займаються незалежною професійною діяльністю. Це також одна із категорій, які займаються підприємництвом. Вони можуть не сплачувати єдиний внесок. І там ще фермери так входять сюди? Так, і фермерські господарства, які також за себе при певних умовах сплачують єдиний внесок. Друга категорія, те, що ви зазначили, стосується, відповідно, найманих працівників. Але треба врахувати, що звільняється від єдиного внеску працівники, які мобілізовані. Тобто, відповідно, є наказ про їх мобілізацію, є документи, які підтверджують, і тоді, відповідно, єдиний внесок можна не сплачувати. За них компенсацію єдиного внеску буде сплачувати і бере на себе ці зобов'язання держава. Тобто з державного бюджету. Я десь чула такий момент, спростуйте або підтвердьте, якщо все ж таки роботодавець заплатив єдиний внесок за цього мобілізованого, він йому якось повернеться чи піде на гарантійні зобов'язання, те, що ви говорили, на соціальні виплати? Ця сума. Я хочу зазначити, що будь-які нарахування, які здійснює Державна податкова служба, здійснюється в під час подання звітності, зокрема, і по найманих працівниках, і звітність по єдиному внеску. Квартальна вона, так? Так, ця звітність залишилася для по найманим працівникам квартальна, і, відповідно, суб'єкти господарювання, якщо вони зазначать, що вони здійснили таку виплату і компенсують цю виплату держава, то ці суми можуть піти в переплату. А от дивіться, чи скасовуються штрафні санкції на період воєнного стану щодо ЄСВ? Що тут? Так, у разі, якщо немає можливості сплачувати єдиний внесок, ми знову говоримо про надання можливості не сплачувати, законом це передбачено, але хто бажає сплачувати єдиний внесок, і він порушить, наприклад, умови термінів сплати чи термінів подання звітності, то штрафні санкції не будуть нараховуватися. І, відповідно, так само пеня. Навіть якщо не тільки єдиний внесок, ми будемо брати і інші платежі, тому що штрафні санкції не застосовуються не за своєчасну сплату, не за своєчасне подання звітності. Відповідно, суб'єкти господарювання повинні врахувати, коли їм зручно, вони можуть подати, але законом передбачено цих 90 днів. Відповідно, навіть якщо будуть нараховувати штрафна санкція чи пеня, вони будуть списані по форс-мажорних обставинах. Ми говоримо про ці 90 днів, це ще плюс 3 місяці після завершення воєнного стану? Так, ми говоримо саме за період 3 місяці після завершення воєнного стану. Якщо він буде подовжений, от ми вже маємо... Це знову ж відтерміновує цих 90 днів. Дивіться, так, щоб ми одразу зрозуміли, друга, третя категорія підприємців беруться до уваги. Ті, хто не мають найманих працівників, це перша група. Так. Тут є якийсь нюанс до них? Чи ні, вони одразу для не них нічого правила? Немає, вони зразу входять в ці права не сплачувати єдиний внесок. Єдине, що я хочу звернути, що якщо в цей період часу вони не будуть сплачувати єдиний податок і єдиний внесок, то ці несплати повинні знайти своє відображення в звітності, ну, перше, друге,
Друга група – це річна звітність. Третя група – це квартальна звітність. Відповідно, повинні відобразити ці суми несплачені в своїх деклараціях. Я от одразу запитаю. Сьогодні бойові дії ведуться більшості на сході нашої держави. У нас тут мирно і спокійно. Дякувати Богу і нашим захисникам. Ці всі зміни одразу стосуються всієї України. Так. На сьогодні ті питання, які ми говоримо по єдиному податку і по єдиному внеску, вони стосуються всіх суб'єктів господарювання. От одразу запитаю за мобілізованих. Дивіться, от ви навіть зазначили, що повинна бути, знаєте, якась така підтверджуюча інформація, де є той чи інший працівник, який мобілізувався, правильно? Я вам скажу, якщо він що доброволець, це раптом пішов на добровільних засадах, що тут? Будуть нюанси? Будь-які моменти, які пов'язані з мобілізацією, чи це тероборона, чи це, відповідно, інші моменти формування, яких приймають участь, воно все документально фіксується. І не можна сказати, що не буде братися до уваги, якщо буде документ, чи з воєнкомату, чи військова адміністрація буде надавати такі підтвердження. Я просто трошки не володію цією ситуацією, як воно. Але враховуючи те, як це робиться в нас, в нашій державній установі, в нас також є мобілізовані, в нас також є, які приймають участь в теробороні, тому ці працівники представляли документи і, відповідно, все документально підтверджувалося. Ви знаєте, мушу допитати такий нюанс. Юридичні особи, от ми друга, третя зараз зачепили, перша, вони там є? Так само. Ця норма по сплаті єдиного внеску, вона стосується всіх суб'єктів господарювання. Ось дивіться, допитаю, податкова звітність, ще тут такий момент, коли її потрібно подавати от тим, хто сьогодні і чують нас, і, можливо, в них зараз окупована територія і ситуація, чи тут є якісь нюанси? Тут треба почати з того, що наразі електронні сервіси Державної податкової служби працюють, правда, не всі ресурси Державної податкової служби, але ресурс щодо подання звітності, податкової звітності, цей ресурс працює. Тому, якщо суб'єкти господарювання мають електронний цифровий підпис, яким вони використовували і який в них на сьогодні діючий, вони можуть скористатися і подати цю звітність при наявності інтернету. У разі, якщо такої можливості немає, то, відповідно, знову ж наступає той період 90 днів, вони повинні будуть прозвітуватися уже по закінченню воєнного стану. Але сервіс «Електронний кабінет», він працює, і ті, хто з ним неодноразово користувався і надавав звітність, відповідно, може і на сьогодні ним користуватися. Я десь так бачила інформацію про те, що з 8 до 18 години вони отримують електронні системи, мають можливість отримувати вхідні дані. Ця норма прописана, до речі, в законі. Це убезпечує, відповідно, дію наших ресурсів, тому що їх також треба обслуговувати, і на період нічний їх вони втрачають можливість опрацьовувати цю звітність, але я вважаю, що це оцей час, це з 8 до 18 години, до 6 години вечора, це достатньо для того, щоб здійснити будь-які дії, чи надіслати листи, чи надіслати якісь заяви, чи запити на адресу Державної податкової служби. От одразу запитаю, за, так, можливо, такою неофіційною інформацією, близько 2,5 мільйонів громадян поїхало, зрозуміло, серед них були і підприємці, і діти, і жінки-підприємиці, які сьогодні за кордоном. Фактично, їхня діяльність тут якби повністю зупинилася. І, можливо, вони навіть не знають про прийняття цього законопроекту і про всі ці нюанси. На них це якось вплине, чи вони от можуть собі просто в безпеці поки перебувати, потім повернуться і будуть мати термін, аби закрити усю звітність і подати усі дані щодо їхньої господарської діяльності? Ну, ми повертаємося до того, що норми цього закону розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання, незалежно від того, перебувають вони на території України чи за її межами. І, відповідно, ця норма стосується суб'єктів, які здійснюють діяльність на території України. Вона не розповсюджується за кордоном. Бо це, відповідно, наше законодавство, яке регулює діяльність суб'єктів господарювання на території України. Але ця норма залишається, що після завершення воєнного стану вони зможуть скористатися всіми цими нормами, які передбачені в цьому законі. А ось тепер щодо перевірок. Чи будуть перевірки суб'єктів господарювання в період воєнного стану, що стосується фактичних перевірок, які забезпечують умови розрахунку
рахунку платіжними картками? Це дуже важливе питання на сьогодні. І я звертаю увагу всіх суб'єктів господарювання, що будь-які види перевірок, які передбачені Податковим кодексом України, Державна податкова служба на сьогодні призупинила, і вони не здійснюються, але однак законом, який ми сьогодні розглядаємо, це закон 2120, передбачено проведення фактичних перевірок. Чому саме цей вид перевірок знайшов своє відображення і відновлений? Тому що він стосується саме тих норм, які в тій чи іншій мірі впливають на нас як споживачів цих товарів, робіт і послуг. По-перше, фактичні перевірки будуть здійснюватися тільки у разі, якщо ми будемо володіти інформацією від органів місцевого самоврядування або безпосередньо від споживача щодо порушення умов здійснення торгівлі, особливо підакцизними товарами, а також неможливість споживачів розраховуватися через електронні платіжні системи. Це один із таких базових питань, які будуть перевірятися. Але я знову наголошую, що бізнес розумів, що тільки у разі, якщо в нас буде звернення органів місцевого самоврядування або споживачів, тільки в таких умовах ми можемо вийти на перевірку, встановити факти. Наразі ми робили такі обстеження щодо підвищення цін на більш такі соціальні товари. Тому необхідність виявилася, що в нас є не дуже добропорядні суб'єкти господарювання, які надприбутки хотіли отримати від цієї ситуації. Тому така виникла необхідність все-таки поновити фактичні перевірки і надати можливість контролювати ці процеси і при можливості їх усувати. Але ви знаєте, дійсно зловживання є. Їх не поодинокі. Нас представники тероборони говорили про одяг, який купували втридорога, коли в період війни часто хлопці не мають що бути одягнені. Щодо військового спорядження, до вас безпосередньо як звернутися? Бо поки, знаєте, ви кажете, орган місцевого самоврядування, там можуть телефонувати на гарячу лінію міської ради, я так розумію, так? Ні, в нас є свій телефон, я, до речі, взяла його номер 068-778-77-59. Давайте ще раз озвучимо. Це телефон, да, 068-778-77-59. 77-59. Це телефон гарячої лінії. Він, до речі, сьогодні ця інформація з'явилася на нашому сайті Головного управління ДПС у Волинській області і на нашій Facebook-сторінці. Будь ласка, хто не під'єднався, під'єднайтеся. Ви будете першими проінформовані про ті зміни і ті роз'яснення законодавства, які виникають в платників податків. Це гаряча лінія, де зразу ж буде фіксуватися. Треба буде зазначити своє прізвище, ім'я. Все це має бути, ніби документально оформлено через інформування по телефону. Це не буде якісь анонімні дзвінки, чи просто хтось вирішив поскаржитися, як це було в мирний час сусід на сусіда. Ні. Це буде, відповідно, чітка інформація, яка буде зібрана, опрацьована, і лише тоді буде вихід наших працівників на ці перевірки. А от щодо продажу алкоголю, там, де він заборонений, ось цей момент, це ж підакцизний товар. Тут також треба бути дуже обережним, тому що прийнято рішення про те, що не здійснювати торгівлю підакцизними товарами, зокрема алкоголем. І однак ряд органів місцевого самоврядування не прийняли додаткового рішення про призупинення здійснення торгівлі алкоголем. Луцький район, я знаю, що наша територіальна громада, відповідно, прийняла таке рішення. Володимир, Коваль і Нововолинськ. Наскільки я володію інформацією. Є ряд, відповідно, інших територіальних громад, які все-таки відмовилися від здійснення торгівлі алкоголем в воєнний час. Але не забуваємо, що раптом є якісь зловживання. Обов'язково цей номер ми продублюємо на нашому випуску в Ютубі на 12-му каналі. І ви зможете побачити контакти, куди реагувати. Це стосується якраз дійсно і зловживання, і націнок, які нині є. Оскільки
тоді будуть здійснені, як ми зрозуміли, фактичні перевірки уже по факту звернення. Так. Ось оперативно, правильно? Так. Це не ті перевірки, які були складені на початку року, по ні, факту, які перевіряють. Ні, це не планові, позапланові перевірки, з якими ми ознайомимо суб'єктів господарювання. Фактична перевірка, вона має свою своєрідність. Суб'єкт господарювання попередньо не повідомляється про проведення такої перевірки. Ну, а тепер ми ще до однієї теми повернемося. Це ось так зване РРО, про яке ми стільки вам говорили, розказували. А ось тепер будемо щось спростовувати, а щось підтверджувати. Ми знали, що штрафні санкції не накладаються на тих, хто не поставив РРО, ось до 1 квітня. З 1 квітня мали стартувати інші правила, а тепер по-іншому все. Що ну, тепер з можна сказати, що операціями? Законом 21.20 незастосування штрафних санкцій продовжено до закінчення воєнного стану. Тобто, відповідно, штрафні санкції не будуть застосовуватися. Ми рекомендуємо суб'єктам господарювання, які застосовували реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори з рахункових операцій, все-таки їх застосовувати. Застосовувати термінали, якщо це є можливість. Ми знаємо, що до початку війни ряд банків пропонував і касові апарати, і термінали два в одному. Можна використовувати ці ресурси для того, щоб потім не було зловживань і, відповідно, скарг споживачів, що вони не можуть розрахуватися карткою, електронними картками. Угу. Наразі Державна податкова служба не дала роз'яснення з приводу того, що платники зверталися, чи можна застосовувати термінал без застосування реєстратора розрахункових операцій, оскільки немає штрафних санкцій. Ну, поки що на сьогодні позиції Державної податкової служби з цього приводу немає. Хоча банки, я наскільки знаю, забезпечують терміналами суб'єктів господарювання. Ось дивіться, там, де працюють ті, хто не може під'єднатися до інтернету. Ми розуміємо, що РРО працює в режимі все ж таки інтернету. Якщо його немає, той, хто дійсно хоче працювати в Прозоро, так, ми знали, що в селах можна впроваджувати електронний журнал, де от ведуться ці розрахункові операції фактично в ручному режимі. Я не знаю, як це можуть робити люди сьогодні в тих містах, де, ну, я не уявляю, чи працює сьогодні взагалі податкова система в Маріуполі, але як робити без мережі це? І чи будуть тут штрафувати? Ми вже говорили, коли ми обговорювали цю тему щодо застосування реєстратора з рахункових операцій, особливо по РРО, що якщо немає світла або немає інтернету, то потрібно формувати електронні чеки. До речі, законом 21.20 передбачено, що немає тепер обмежень. Якщо відсутні, наприклад, світло чи відсутній інтернет, можна здійснювати далі формування цих електронних чеків, і тільки цей ресурс з'явиться, відповідно, ця інформація буде передана до ресурсів Державної податкової служби України. Ми розуміємо, що в цей час можуть бути різні форс-мажорні обставини. І зрозуміло, що зараз, і можливо, і не на часі застосування реєстраторів з рахункової операції. Але хто їх застосовував і хто продовжує... Це від 1 січня, люди ж мають так, їх. Так, все-таки рекомендуємо їх застосовувати. У разі, якщо виникають якісь форс-мажорні обставини, відповідно, є норма, що штрафні санкції не застосовуються. І це, до речі, вже другий закон, який відтерміновує застосування штрафних санкцій. А тепер ще один момент, який ми обов'язково, знаєте, так простими словами спробуємо пояснити. Це можливості ФОПів та юридичних осіб із оборотом понад 10 мільйонів, я так розумію, мільярдів. Так? Мільярдів, сплачувати єдиний податок з обороту в 2%. От що тут? І, до речі, знято обмеження щодо кількості працівників по цих видах діяльності. Я вам хочу сказати, що тут суб'єкт господарювання повинен досить проаналізувати всю свою господарську діяльність і зважити всі за і проти. Тому що я нагадаю, що спрощена система не передбачає ведення витрат. А в наш час бізнес все-таки несе досить значні витрати. І нам тяжко аналізувати чи прогнозувати, чи велика кількість суб'єктів господарювання оберуть цей спосіб. Хоча закон 21.20 чітко передбачає, є алгоритм, як можна застосувати цих 2% від обороту. Це подати заяву треба до кінця місяця, і відповідно з наступного місяця вони будуть зможуть використовувати цих 2%. В бізнесу виникає питання щодо сплати ПДВ
які от наразі вони можуть бути платниками ПДВ, як їм це відбувається. Ми чекаємо все-таки роз'яснення Державної податкової служби більш конкретно з цього приводу. Але все залежить від суб'єкта господарювання. Це його добровільність, якщо він погоджується на ці умови, 2%. Да, обмежень і на третій групі не було обмежень щодо найманих працівників. Єдине, що тут були обмеження щодо обсягів доходів, зараз для цієї особливої категорії, тому що залишається спрощена система 3,5%. А це особлива категорія, яка буде сплачувати 2% від обороту. Ми розуміємо, що це продав, сплатив. Немає продажі, немає сплати. Зрозуміло, і це саме ті, хто будуть і підтримувати економіку, які мають ось такий оборот. Дай Бог їм залишитися на плаву на нашому ринку українському. Дійсно, це невеличка категорія ось таких мегапідприємців. Взагалі, як змінилася ваша робота ось цей період воєнного стану? І чи взагалі проводиться прийом платників податків сьогодні в Державній податковій службі у Волинській області? От що тут? Можливо, є якісь нюанси. Про електронний момент ми заговорили. Так, він є. З 8 до 18 можна все подати, але вживу ходити, спілкуватися, дізнаватися. Ми більш активніше центри обслуговування почали працювати з минулого тижня. Ми відкрилися. Розуміємо, що не тільки суб'єкти господарювання, але і платники податків, які сплачують інші види податків як громадяни, досить часто звертаються, але найбільший контингент платників, потреба в наданні адміністративних послуг – це отримання реєстраційного номера облікової картки. І тому наразі в нас здійснюється видача цих реєстраційних номерів тільки в 4 наших містах. Це Нововолинськ, це Володимир, це Ковель і Луцьк. Тому суб'єкти платники податків повинні зорієнтуватися в цій системі. Крім того, ми проводимо видачу цих кодів по попередньому запису. Тому дуже важливо також наші телефони 37190 і 37145. Це телефони, де попередньо можна записатися на прийом. Чому ми пішли таким шляхом? Тому що дуже великий запит на цю послугу. А опрацювати її потрібно певний період часу, і наші працівники зможуть опрацьовувати тільки певну кількість людей. Для того, щоб не створювати оцей ажіотаж, черги, невдоволення, ми пішли таким шляхом, що людина обирає, на який час їй зручніше прийти і відвідати. Фактично. Да. Да, практично, да. У нас, до речі, працює електронна черга. Через інформаційний ресурс можна, не відвідуючи ЦОПа, взяти електронний талончик, електронну чергу і прийти вже на певний час, який там зазначений. Це теж такий зручний ресурс, який також запропонований був ще до війни нашим платникам податків, і ним також можна скористатися. Задаєш електронна черга, вибираєш, яке місто ти хочеш, Луцьк, Нововолинськ, Володимир і Ковель. Ці 4 міста. Тому ЦОПи в нас працюють. Якщо потрібно платникам якась консультація чи якась допомога навіть в поданні тої електронної звітності, вони можуть звертатися в центри обслуговування. Ось дивіться, ті, хто втратив документи, це стосується і біженців, які раптом приїхали взагалі без документів, і в них немає, знаєте, можливо, навіть на отримання якоїсь допомоги, їм потрібно мати картку платника податків, підтягнути його в дію. Тут ми можемо якось допомогти цим людям? Ну, по-перше, Дія відновила, створився новий ресурс, є документ. І хто оновив ресурс Дія, він бачить, це є документ, і він ніби посвідчує особу, там є і його реєстраційний номер облікової картки, і номер паспорта, і все-все повністю. Це є документ. Тому потреби, наприклад, в відновленні реєстраційного номеру облікової картки не завжди є потреба. Ми розуміємо, що, наприклад, для діток, які народилися в цей час, вони не разу не мали цього коду, їм потрібно. Ну, також досить багато людей звертається саме для отримання кодів для дітей. Це будемо робити через електронний кабінет, щоб було легше, правильно? Можна. І електронна черга, і, до речі, документи на реєстраційний номер облікової картки також можна подати через електронний кабінет. Але треба скористатися ключем як фізичної особи.
Ви знаєте, от я знову ж таки на завершення ще маємо декілька хвилин буквально про ось цих 6,5 тисяч гривень. Можливо, вам щось відомо, тому що всі ми там десь з інших областей, люди запитують, як подати ці гроші, особливо той, хто втратив робочі місця. Дехто, можливо, чекає їх уже з дня на день. Як працює ця система, якщо знаєте? Система є підтримка, вона працює, механізм її так само, як ми отримували 1000 вакциновану за вакцинацію. Механізм той ж самий. Єдине, що для платників потрібно обов'язково було подати звітність по єдиному внеску, четвертий квартал або рік, і відповідно сплатити єдиний соціальний внесок за цей період часу. І тоді такі ФОПи мали можливість отримати, подати заявку на отримання. Наскільки я знаю, протягом 10 днів відшкодовуються ці кошти. Якщо... Пам'ятає наш бізнес, що була відшкодування в карантинний період, цей єдиний внесок відшкодовувався, то там були чіткі умови, коли треба було подати заяву. Тут заява не подається, тут все робиться автоматично через ресурс «Дія». І, відповідно, немає термінів, протягом якого платники податків можуть скористатися отриманням цих 6500. Тому, якщо зараз щось десь не виходить, подається звітність, вона опрацьовується, їй треба час, щоб запрацювали всі ресурси не тільки Державної податкової служби, а ресурси і пенсійного фонду, які саме обліковують, можна сказати, цей єдиний соціальний внесок. І тому з часом, коли ми запрацюємо вже на більш потужніше і війдемо в ту колію для того, щоб надавати послуги платникам, то, відповідно, можна буде скористатися оцею отримання цих коштів 6500 для підтримки розвитку бізнесу або для тих потреб, які в даний час потребує, зокрема, і фізичні особи підприємства. На сам кінець, пані Олено, так, щоб, знаєте, люди не панікували, ми їх заспокоїмо, що ми працюємо в звичному режимі, 12-й канал, Державна податкова служба в Волинській області, на сам кінець від вас. Бо, знаєте, люди, можливо, і панікують, і насторожені, але всі на місці, все робиться. Ми працюємо, в нас працюють гарячі лінії, будь-які телефони, які розміщені на наших сайтах, по можливості вони функціонують, тому що працівники Державної податкової служби, ми знаходимося ніби як в простої або на дистанційній роботі, але в нас весь час є чергові, в нас весь час є колектив, який може працювати, він взаємозамінно, в нас досить добре спрацьовано, тому в нас не повинно бути якихось питань, всі повинні розуміти, що ми працюємо в таких тяжких умовах, але ми відкриті, ми продовжуємо працювати для того, щоб суб'єкти господарювання також відчули себе неодинокими в цій ситуації і отримали весь спектр послуг, які надавала Державна податкова служба і до воєнного стану. А всім цим разом, що ми працюємо, ми наближуємо перемогу. Олена Нікотіна, завідувач сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби Волинській області, була гостем нашого ефіру. Бережіть себе і тримаємося. Навзаєм. Це був 12-й канал. Наживо працювали для вас про усі зміни в податковій системі. Обов'язково передивіться і знайдіть для себе відповіді на усі актуальні запитання на нашому YouTube-каналі. Ну і також стежте за нашим телеграм-каналом. Не перемикайте, бережіть себе, все буде Україна.